проблема дійсно дуже серйозна. Шляхи перебувають в дуже надзвичайно жахливому стані. Є такі вулиці, які ще минулого року потребували вже негайного ремонту, який так і не був проведений. Тому одразу, як обрали мене на посаду секретаря ради, керуючим містом, виконуючим обов'язки керівника міста, зайнялися цим питанням. Виявилося, що у місті на кінець лютого навіть не були оголошені тендера на проведення ремонтних поточного ремонту. Тобто навіть минула влада навіть не оголосила тендер. Чим вони керувалися, чому вони його оголошували, не зрозуміло. Нам довелося вже в авральному порядку цей тендер оголошувати, 7 березня ми його оголосили. На жаль, дуже багато бажаючих займатися ремонтом в Ужгороді не було. Так, на 2 лота всього 3 структури дали заявки. Це пов'язано з тим, що дуже великі борги потім має міська влада перед структурами, які займаються ремонтом. І з цих 3 дві фірми будуть займатися 2 напрямками поточного ремонту. Це комунальне підприємство «КШЕП» і підприємство «Агрошляхбуд». Всього буде проведено цього року поточний ремонт на 52 вулицях міста. Також цілий ряд вулиць, де буде проведено капітальний ремонт. Цей перелік, де буде капітальний ремонт, може мінятися, тобто може доповнюватися новими вулицями. На сьогодні ми бачили, от минулого тижня поточний ремонт проводився на 3 вулицях – Доманинська, Верещагіна і Гагаріна. Цього тижня починається ремонт по вулицях Капушанська, Легоцького, Заньковецька і Закарпатська. Легоцька і Капушанська взагалі – це найпроблемніші вулиці міста, напевно, це магістральні вулиці, і рух по них взагалі був ускладнений, вони ще минулого року мали бути відремонтовані. Цього року ми вже вирішимо це питання. От сьогодні мені повідомили, ранком вже на Закарпатській почали працювати, паралельно починають працювати на Заньковецькій. Тому серйозна проблема стоїть з фінансуванням цих ремонтів, тому що проблема в чому? Казначейство не проводить потім кошти. І от ми за минулий рік довжні дуже багато коштів фірмам, які займалися ремонтами. І через це вони не мають великого бажання, як я вже сказав, працювати з нами. Але наша задача, яку я перед собою ставив, в чому полягала? Щоб залучити максимально більшу кількість структур, які б займалися ремонтом. Тому що мені особисто не підходить ситуація у місті, коли одна фірма отримує всі контракти на ремонт доріг і потім з весни до осені ці ремонти поступово робить. Я ставив завдання нашим дорожникам, щоб залучити більшу кількість структур. Для чого? Щоб паралельно 3-4 фірми займалися паралельно ремонтами шляхів, щоб ми могли от за травень-червень максимально велику роботу виконати в цьому напрямку. На сьогодні ми бачимо, 2 структури займаються поточним ремонтом, працює 3 бригади, паралельно 3 бригади працюють по 3 напрямкам зразу. І також ведемо мову про те, що капітальний ремонт, який буде проводитися, також щоб ще одна структура, щоб була 4-та бригада. Тобто завдання є таким, щоб з наступного тижня паралельно 4 різні бригади дорожників працювали по ремонту вулиць. Моє завдання – налагодити таку ситуацію з ремонтом доріг, щоб ми відсунули всі різні форс-мажорні обставини, крім однієї – дощ, на яку ми не можемо вплинути. А все інше відсунути в сторону, воно не повинно заважати. Я сподіваюся, через кілька днів вже побачимо, як буде ситуація на цих наших вулицях, зробимо якесь виїзне засідання, брифінг, щоб ознайомилися, як відбувається цей ремонт. І кожна вулиця, яка буде закінчена, окремо будемо повідомляти, і щоб громадськість знала. Також через прес-службу ми розповсюдимо весь перелік, тобто всі 52 вулиці, де поточний ремонт, і той перелік, де капітальний ремонт, з тим, щоб мешканці орієнтувалися, знали. Тому що дуже часто вони звертаються, коли наша вулиця буде ремонтуватися, от наша вулиця в поганому стані. Так вони будуть знати, що їхня вулиця є в переліку, і ремонт там обов'язково буде проведений. Тому що, на жаль, ми бачили минулого року, ситуація з ремонтами була погана і дуже слабе виконання було від плану. Наше завдання, щоб це виконання було максимально можливим, в ідеалі, щоб воно було 100%. Ну, для цього вже будемо докладати всіх зусиль.